американські фермери створили спілку виробників здорових продуктів. Усі, хто вступає до неї, мають заплатити внесок $500. І за це їм дозволено використовувати символіку організації. Потрібно тільки щомісяця приносити довідки з лабораторії, що продукти вирощені без ГМО. Споживачі мають знати, де виросли продукти, які вони їдять, хто їх посадив та обробляв. Чи використовували під час виробництва добрива або пестициди. Тому фермери самі продають городину у спеціально відведених місцях і відповідають на всі запитання клієнтів. Овочі з екологічно чистих ферм у середньому вдвічі дорожчі, ніж звичайні. За $1 можна придбати 5 кочанів кукурудзи або 3 помідори або 2 солодкі перці. Проте клієнтів Асоціації екологічних фермерів дуже багато. Поки що такий бізнес діє у Нью-Йорку, та його засновники обіцяють розширення. Ми хочемо розвивати свою мережу натуральних продуктів, тому що важко поставляти свіжу городину зі штату Нью-Йорк до Каліфорнії чи Флориди. У нас там мають бути, так би мовити, власні агенти здоров'я. Фермерство у Сполучених Штатах Америки, на відміну від країн СНД, дуже прибуткова та престижна справа. Тамтешні аграрії, що мають сімейний бізнес із вирощування органічних продуктів, за рік можуть заробити стільки, як кваліфіковані юристи.